займают свои места в танках, БТРах, БМП, БМД. И зверніть увагу, у кожного з них на щитку приборів дитячі малюнки. Це листи українських дітей своїм захисникам. Представлені сучасні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ та повітряних сил Збройних сил України. Першої окремої танкової бригади бойова машина «Булак» – розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Компакт». Очолює колону майор Родіон Комароу. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти БМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетно-пускова установка – дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту БМТ-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування БМТ-2 з літака Іл-76 із висоти до 1500 метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. Продовжує колона механізованої роти 92-ї окремої механізованої бригади на бронетранспортерах БТР-4Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Прасов. Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створені в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування, бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. Марші десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицайчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження –
протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні вітчизняні армійські вантажівки «КРАЗ», які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолює колону підполковник Микола Возний. Артилерійська батарея МСТА-Б. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює підполковник Олег Кучин. Хрещатиком рухається артилерійський підрозділ 44-ї окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами «Гіацинт-В». 152-мм артилерійська гармата призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника на відстані до 40 кілометрів. Очолює колону підполковник Микола Єрьоменко. Трибуни наближається батарея самохідних гармат 2С1 «Гвоздика» 72-ї окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати водні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. На марші батарея самохідних гаубиць МСТА-С 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій, прямою наводкою та в гірських умовах з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Колону техніки очолює майор Юрій Мірончак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон» 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужна 203-мм самохідна гармата має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сайко. На Хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню ПМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. Очолює колону майор Павло Локаленков. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300-мм реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Батарею ракетних комплексів «Точка-У» на параді представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолює колону підполковник Олександр Шатило. Трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів «ОСА» зі складу 1129-го зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і здатний уражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5 тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров.
перші самохідні вогневі установки «Бук-М1» 223-го зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». Цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом F-300PS. Система призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря. Очолює колону підполковник Олександр Маслов. Завершують військовий парад бронетранспортери БТР-80 Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, що використовується для вогневої підтримки оперативно-бойових підрозділів СБУ під час здійснення спеціальних операцій. Колону очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко. Важливо нагадати, що вся техніка, яку ми бачили, або виготовлена, або модернізована вже вітчизняним оборонним комплексом. Много еліта нашій славній, незалежній Україні!